Щотижня у НВК «Лідер» триває конкурс снігових скульптур. Як виникла така чудова ідея, залюбки розповіла заступник директора з виховної роботи Ольга Михальченко. У всі часи діти дуже люблять зиму за те, що випадає сніг. Ми вже декілька років так чекаємо зими, не тільки діти, а й дорослі. І нарешті дочекалися снігу. І, звичайно, діти висипали на вулицю як горох і почали зразу ліпити, грати в сніжки. І в мене так виникла ідея, дивлячись на них, думаю, а що якщо зробити такий конкурс, фестиваль снігових скульптур? Директор школи підтримала цю ідею і сказала, що найкращий клас, найкреативніший клас, який зліпить найкреативнішу скульптуру, отримує директорський приз. Ну і тепер діти, звичайно, поєднують здоровий спосіб життя із таким креативом і творчістю. 3 лютого над створенням сніговиків натхненно працювали учні 6 класу. Це прекрасна можливість дітям розвивати свою фантазію та проявити креатив. Кожен сніговик, створений ліцеїстами, видався індивідуальним, цікавим та незвичайним. Один був схожий на єдинорога, інший нагадував котика. Серед снігових фігур можна було знайти персонажа із мультфільму Олафа та милого ведмедика. Дівчата прикрашали свої творіння намистинками, кольоровими камінцями, а хлопці – шпажками та гілочками. Фантазія дітей не мала меж. Ну, насправді, у мене, чесно, не було якоїсь такої задумки спеціальної. Я намагалася ліпити, як ліпиться. Тобто я вигадувала вже на своєму шляху його форму голови, форму тіла, там ручки, лапки, ніжки. Ну, в принципі, результатом я задоволена. Його звати Євгеній, він народився в Смілі. Хотіла я його зробити, ну, типу, він народився взагалі коалою, а потім переріс в свинку і пішов в 6 клас. І опинився тут. Все вийшло, як я задумав собі, це як я йду до школи. Мені подобається додавати до різних речей яскраві стрічки, палички, бусинки і так далі. І я вирішила, щоб мій сніговик виділявся із всіх і вирішила зробити яскраво. Мені він сподобався, його і легко було зробити, і мені він дуже сподобався. А як тобі взагалі такі уроки на природі, зробив би їх традиційними? Так, мені дуже сподобалось робити сніговиків і разом з класом побули. Класний керівник 6 класу Юрій Денщиков схвально ставиться до таких активних заходів на свіжому повітрі. Він із задоволенням зробив і свого власного сніговичка. Фігури своїх вихованців розглядав із задоволенням, пообіцявши від себе за найкращий сніговий витвір також заохочення. Результатом я задоволений завжди в таких акціях, тому що це розвиває дитячу творчість, винахідливість, креативність. Користуємося моментом, тому що зима прийшла і хочеться бути здоровим, хочеться бути щасливим. І ми разом з дітьми от вирішили створити такий мініатюрний 6 клас, який йде в школу. Кожна дитина створила свого сніговичка. На погляд дитини, да, як вони виглядають, як вони уявляють оцю зиму. Хтось зробив у вигляді котика, їжачка. Юрій Вікторович зробив Юрія Вікторовича. Ми в такому творчому пориві, тому що в цьому беруть участь усі наші класи нашого ліцею, змагаємося за приз. Це не просто так. За приз директорський. Ну і сподіваємося зайняти почесне місце. Так, діти? Так! Поки що фаворитом серед усіх снігових скульптур залишається ведмідь, якого зліпили учні 11 класу. Ось такі активні, креативні та веселі будні тривають у учнів НВК «Лідер». Результат змагань юних лідерців планують оголосити вже цієї п'ятниці, 5 лютого.